Світлана Іванова, повертаючись з дачі, помітила щось темне у себе на руці. Каже, була впевнена, що це якась родимка потемнішала. Аж коли вона почала рухатись, жінка зрозуміла – кліщ. З переляку за порадами сусідів перепробувала з десяток народних методів його позбутися. Та прикладіть олію. То тримала ватку, ну, година пройшла, нічого. Порекомендували, щоб я горілку. Отак просто кришкою прикласти, от навіть тут у мене місце є. Я взяла, приклала, півгодини тримала, той кліщ зразу не виходить. Тому прийшла до фахівців. Лікарі стоматологічного відділення з кліщами лісовими справляються за допомогою кліщів медичних. Буквально за лічені секунди. Та лише за умови, що шкідник цілий, не споловинений, після спроб самостійно його вийняти. В середньому від 6 до 12 чоловік іде за добу. Половина з них йде з відірваними тільцями, лише голова там врані. Є різні методики в інтернеті, мазають олією, ниточкою тягнуть, це все призводить до того, що вони відривають тільце кліща. А голову вже нам дуже важко витягати. Комаху несемо у санепідстанцію. Тут її можуть протестувати на три види найнебезпечніших інфекцій. Одне дослідження роблять протягом доби і вартує воно 132 гривні. У 2016-му з 20 шкідників, яких принесли на перевірку у СЕС, 4 виявилися переносниками хвороби Лайма. У ватку змочену, у флакончик, у пробірочку. Приносить в лабораторію, бажано, щоб він був живий. І сучасним методом полімеразної ланцюгової реакції ми можемо дослідити цього кліща на збудника іксодово-кліщового бореліозу, анаплазмозу людини і ерліхіозу людини. Чим швидше ви позбудетеся кровопивці, тим менше шансів на те, що він інфікує вас. Тому найефективнішим методом боротьби з кліщами залишається профілактика – самообстеження після походу на природу. Бо присутність гостя під шкірою часто стає помітною лише за кілька діб. Щоб знайти точку, де він може присмоктатися, він довго може мігрувати по тілу. За літературними даними, до 2 діб. І коли хоботок заходить, спеціальні залози виділяють речовину, яка називається цемент, і зацементовують хоботок у тілі. До складу слини входять речовини, які як розріджують кров, так і обезболюють. Кліщ Світлани, на щастя, не переносив жодних захворювань. Це лабораторний висновок, тож жінка може бути спокійна. Саме задля власної безпеки дотримуйтеся порад фахівців, не займайтеся самолікуванням і перевірте кліща на інфекції.